Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 14 серпня. Сьогодні у випуску. Гральний бізнес буде працювати, а підприємці, що не сплачують за землю, підуть до суду. Рішення Сумського виконкому. На прийом до професора. У Кролевецькому районі пройшов виїзний медичний огляд обласних спеціалістів. Ігри амазонок. У Сумах вперше відбулись богатирські ігри для дівчат. Виконком Сумської міськради пішов у наступ на підприємців, що незаконно користуються землею. На засіданні міські посадовці прийняли рішення через суд добиватися відшкодування збитків. Не пожаліли члени виконкому і сумчан, які просили скасувати накладені на них адміністративні штрафи, у тому числі за незаконне розклеювання оголошень. Також не задовільнили жодну із електронних петицій від мешканців обласного центру. Разом з тим на виконкомі затвердили новий маршрут громадського транспорту і присвоїли 10 зупинкам статус «на вимогу». Звіт про виконання бюджету за перше півріччя, який планується винести на розгляд сесії Сумської міськради, перше питання на виконкомі. Виконання доходної частини першому півріччі 2018 року склало 1 мільярд 869,6 мільйона гривень. Це складає 55,4% до річних призначень. І на 408,1 мільйона гривень або на 27,9% більше надходжень попереднього року. Заслуховують також звіт про виконання програми соціально-економічного розвитку. Серед досягнень – залучення іноземних інвестицій. Обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку міста на перше четверте склав 102,8 мільйонів доларів США, це на 4,9% більше, ніж станом на 1.1.2018 року. В загальному обсязі по області обсяг прямих іноземних інвестицій в економіку міста складає 54,9%. Розглянувши бюджетні питання, взялись за проблеми, пов'язані з незаконним користуванням земельними ділянками з боку деяких підприємств. Працівниками департаменту було виявлено факти неукладання договорів оренди земельних ділянок. Було складено направлені відповідні вимоги, але люди не зреагували. Були складені відповідні акти, затверджені комісії і передані на затвердження виконавчого комітету, щоб в подальшому судовому порядку ми мали можливість стягнути дані кошти до бюджету. На розгляді 10 проєктів рішень щодо незаконного користування землею. Кожен з них виконком підтримує, тож на порушників чекають судові справи. Низка наступних питань присвячена порушенням законодавства адміністративного. Деякі містяни намагаються оскаржити накладені на них штрафи. Наприклад, за незаконне розклеювання приватних оголошень. Заступник міського голови Ольга Волошина вважає, що за порушення потрібно відповідати. Обтають наші стовпи і всі місця, ви бачите, що в місті робиться, і потім нам треба колосальні кошти з бюджету виділяти для того, щоб ліквідувати це стихійне розклеєння по нашому місту. Тому я прошу, що це явний убиток нашого місту підтримати, залишити без змін. Оскаржити накладені адмінкомісією штрафи під час засідання виконкому нікому не вдалося. Далі розгляд електронних петицій. Так, сумчанин Володимир Шевченко ініціює питання заборони у Сумах діяльності грального бізнесу. Ініціатор петиції просить на підставі вищевикладеного пропонує провести громадське слухання щодо доцільності існування в місті Суми закладів під вивісками лото, державне лото, космолот та інші, та в майбутньому приймати рішення про заборону вищевказаних закладів на території міста Суми. Він не зазначає, що в цих закладах проводиться гральний бізнес, а ці заклади працюють відповідно до законодавства про державні лотереї. Пропозиція посадовця – відмовити у задоволенні петиції, бо питання заборони грального бізнесу не належить до повноважень міської влади. Тим не менше, проблема існує. Люди не просто так звертаються до нас. Мабуть, все-таки ми також повинні брати участь у цих процесах. Прошу звернути увагу на пункт 2.2. Він якраз гласить про те, що ми звертаємося другої редакції, звісно, до уповноваженого органу державного нагляду, контролю і управління захисту економіки в Сумській області щодо перевірки діяльності і правомірності роботи даних об'єктів. Врешті виконкомівці петицію не задовольняють, але звернення до органів влади спрямовують.
Таким чином реагують і на петицію Галини Шумаль стосовно заборони та ліквідування небезпечних угруповувань підлітків, а також пропозицію Віктора Погоренка щодо закриття одного із міських кафе через надмірний шум. У порядку денному запровадження нового автобусного маршруту номер 67, який пролягатиме від вулиці Прокоф'єва до Косівщинської. У зворотньому напрямі – через вулиці Нахімова до Прокоф'єва. На маршруті працюватимуть три автобуси з інтервалом руху 20-25 хвилин. Виконком маршрут затверджує. А ще підтримує пропозицію відділу транспорту присвоїти 10 зупинкам статус на вимогу. Члени виконкому також прийняли рішення про відзначення Гученка Петра Михайловича відзнакою за заслуги перед містом другого ступеня. Дмитро Сіманенко, Сергій Метенко, АТВ. Півмільйона гривень на будівництво пандуса для сумчан, що пересуваються на візках. Кошти виділять спільно із міського та обласного бюджету у співвідношенні 70 на 30. Таке рішення ухвалили на засіданні комісії в облдержадміністрації із метою забезпечити людям із інвалідністю безперешкодний доступ до їх власних осель. Пані Оксана пересувається на візку вже 7 років. Жінка проживає у Сумах на вулиці Холодногірській, де крім неї у дев'ятиповерхівці мешкає ще двоє візочників. Жінка неодноразово зверталася до міської влади із проханням облаштувати пандус у їх під'їзді. Проте нарікає, до цього часу питання не вирішене. Недоступність просто і все. Можливо, поки нам допомогли знести коляску, щоб вийти з дитином на вулицю. Тобто, це проблема не тільки інвалідів, це всі груп населення. На обласній нараді представники міської влади зазначають, на сьогодні у місті вже встановлено дві конструкції. Ще по 9 на виході проєктно-кошторисна документація. Щодо пандусу на Холодногірській, його будівництво потребує вдвічі більше коштів. Тож вирішили звернутися до облдержадміністрації. 3 серпня був надісланий лист до обласної адміністрації з приводу розглянути можливість співфінансування даного об'єкту, тобто 522 тисячі. За словами керівництва області, вони готові брати участь у співфінансуванні. Проте нагадують, облаштування, ремонт та благоустрій будівель, у тому числі і забезпечення потреб людей із інвалідністю – це обов'язок органів місцевого самоврядування. Запевняють, у бюджеті Сум можливості для цього є. Ця участь повинна бути обґрунтована. Одна справа – це коли там Ямпільська, може, міська рада чи сільська рада, в якої фізично абсолютно немає такої можливості, бюджети не дозволяють, то сьогодні ми знаємо, що в міському бюджеті у нас періодично залишаються вільні залишки. На сьогоднішній день бюджет міста Суми вдвічі перевищує бюджет обласний. Близько 450 мільйонів було виділено коштів на капітальні видатки. Питання. Я розумію, багато огріхів, які потрібно на сьогоднішній день вирішувати. Я розумію, євродвори потрібно робити. Я розумію, багато чого іншого потрібно робити. Але є пріоритети, які повинні розставлятися в першу чергу. Голова Сумської облдержадміністрації Микола Клочко говорить, проблему можна вирішити співфінансуванням. Область долучиться до цього процесу, і ми виступимо з пропозицією на чергову сесію обласної ради, яка відбудеться у нас в вересні місяці, 7 числа, Антон Якович. Значить, будемо вас просити, щоб третину, 30% область від цієї суми виділила співфінансуванням, і місто виділить 70%. І це питання до нового року ми маємо закрити всі разом. Правильно я розумію? Да. Ми вам тоді вже спільно обіцяємо з міською владою разом, що ми це зробимо. Крім цього, очільник області зазначає, є варіант розробляти поки що пілотний проєкт щодо обміну квартирами, аби люди на візках із верхніх поверхів могли отримати житло на першому поверсі, обладнане за всіма вимогами. Пропозицію вже обговорювали із забудовниками та представниками міської влади, і вони таку ініціативу підтримали. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. Медичний огляд та індивідуальні консультації для пацієнтів провели у районному центрі Кролевець провідні лікарі та науковці області. Мешканці міста безкоштовно отримали кваліфіковану допомогу від професорів, доцентів та завідувачів кафедр Сумського медичного інституту СумДУ та найдосвідченіших фахівців Сумської обласної клінічної лікарні. До Кролевця приїхав потужний медичний десант. Кращі фахівці області, серед них кардіолог, невропатолог, отоларинголог, офтальмолог, терапевт, педіатр, проктолог, уролог, ендокринолог та головний лікар обласного перинатального центру. Очолив команду Володимир Горох, головний лікар Сумської обласної клінічної лікарні.
уродженець Кролевеччини і депутат Сумської обласної ради від Кролевецького району. Уже вдруге в рамках програми по співпраці медичного інституту Сумського державного університету фахівців обласної лікарні ми завітали на Кролевеччину з метою організаційно-методичної та консультативної допомоги в лікуванні та консультативної допомоги по відбору хворих мешканців Кролевеччини в обласні заклади для лікування та діагностики. Прийом громадян обласні медичні світила, професори, доктори наук проводять у поліклініці Центральної районної лікарні. От ви тільки що сказали, що професор, я про це не знала, але от відчулося дійсно, що людина дуже професійна. І я дуже задоволена, я багато чого дізналася і по аналізам, і так лікар намагався мені донести багато чого, що навіть не підозрювала. Я б, якщо б навіть він сюди не приїхав, я б в Суми їхала, але дуже добре, що вони сюди приїжджають. Люди ж нуждаються, а в обласну поліклініку їхати далеко, це треба на поїзді. А тут нормально. От, наприклад, приїхали, я сходила, я довольна, він мені об'яснив. Самі ж лікарі зазначають, прийняли пацієнтів чи не втричі більше, ніж було за попереднім записом. Кролевчани з задоволенням скористались можливістю обстежитись на виїзному прийомі обласних спеціалістів. У Кролевецькому районі загалом проживає близько 40 тисяч людей. Їх обслуговує понад 600 медичних працівників. 160 лікарняних ліжок у Кролевецькій ЦРЛ майже завжди переповнені. Працює Кролевецька центральна районна лікарня. І з грудня, з 1 грудня 2016 року працює офіційно, відокремлено, з усіми правами, з усіми та саме, як юридична особа, центр первинної медико-санітарної допомоги. Станом на 1 січня 437,5, по-моєму, ставок було затверджено штатним розписом по центральній районній лікарні і 211 по центру первинної медико-санітарної допомоги. Головний лікар Кролевецької ЦРЛ говорить про основні проблеми закладу. Дві такі головні проблеми є. Це недофінансування галузі, про яку вже ми говорили, і дійсно є це питання. Сьогодні ми маємо заборгованість по заробітній платі, всього 40% виплатили зарплати за липень. І, в принципі, плануємо, що все-таки районна рада, депутати підтримують, адміністрація, що все-таки кошти додатково будуть виділені, і ми це питання знімемо. Тому що, якщо говорити про середній рівень заробітної плати, у нас по лікарні він 4900, не така це велика заробітна плата на сьогодні, але і ту ми не можемо вчасно заплатити. Сьогодні є значна тенденція про… І друге питання – це кадрове забезпечення, ну, не особливо, а, в принципі, лікарями. На сьогодні Кролевецькому району необхідно 100 лікарів, нині працює 58. Торік у Кролевці для медиків звели 16-квартирний житловий будинок, втім молоді фахівці у районному центрі не затримуються. Як в таких умовах надавати кваліфіковану медичну допомогу, районні керівники радяться із обласними фахівцями. Для того, щоб ви підтягнули наших спеціалістів десь до свого рівня, навчаючись, показуючи свій досвід, ви підтягуєте наших лікарів. Тому оцей саме візит ми розраховуємо, що він дасть поштовх новому розвитку нашої центральної районної лікарні. Насамкінець від поважних гостей – практичні подарунки районній лікарні. Від медичного інституту і обласної лікарні ми для хворих хірургічного профілю, урологічного профілю, а також для педіатричного дитячого відділення районної лікарні, медичного інституту, обласна лікарня, передаємо ось таку невеличку допомогу. Якраз з засобами особистої гігієни, тут волого впитуючі серветки, тут простирадла волого впитуючі, а також памперси для дорослих і, відповідно, засоби особистої гігієни. Подібні виїзні медичні консультації депутат Сумської обласної ради від Кролевеччини Володимир Горох обіцяє організовувати в районі і надалі. За підсумками прийому деяких пацієнтів направили до обласних медичних закладів для проходження поглибленої діагностики та надання кваліфікованої медичної допомоги. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ.
Щоб шаблі не брали, щоб кулі минали. На Сумщині проходить двотижневий всеукраїнський навчальний семінар для представників національного виду єдиноборств «Бойовий гопак», у якому беруть участь більше сотні осіб. Гопаківці вже продемонстрували козацьку завзятість і вміння мешканцям Глухова. Спеціальний репортаж із гетьманської столиці України – далі у нашому випуску. З 4 по 16 серпня на Глухівщині проходить навчально-вишкільний семінар для представників національного виду єдиноборств «Бойовий гопак». Спортсмени з усієї України тренуються, слухають лекції, обмінюються досвідом. Беруть участь у майстер-класі під наставництвом засновника стилю бойового гопака. Саме з Глухівщини гопаківці планують поширювати свій вид спорту на Сумщині і на всю Слобідську Україну. Адже Глухів колись був гетьманською столицею і має давню козацьку історію. Бойовий гопак та спас – це національні види спорту. Наразі ми розвиваємо і хочемо впровадити системну роботу, почати її з Глухівщини, і щоб цей національний вид спорту зародився саме в Глухові і пішов крокувати далі всією областю, і далі розширився, і далі пішов. Тому що Західна Україна і вже більше Центральної України і Південна, зокрема в Одесі, є бойовий гопак. І успішно набираються групи, проводяться, і діти навіть, які займались карате або там іншими видами єдиноборств, вони переходять в бойовий гопак. Тому що, мабуть, гени не обманеш. В ході вишкільних заходів юнаки на відкритому майстер-класі продемонстрували свої унікальні вміння мешканцям Глухова. Один. Два. Три. Бойова техніка, спортивний одяг в українському стилі, віртуозне використання звичайних землеробських знарядь праці за незвичним призначенням, шабель, а також інші трюки у виконанні послідовників бойового гопака вражають як малечу, так і дорослих мешканців Глухова. Молодці хлопці! Стекло, а як на стеклі лежали, і босиком ходив. Дуже. І вообще, з самого початку прийшли, чувствується український дух. Дуже гарні враження від людей, від оцих молодих патріотів. І вони збудують Україну. Автор стилю «Бойовий гопак» Володимир Пілат над створенням універсального національного виду єдиноборств працює ще з початку 80-х років. До цього довгий час займався сам і викладав східні бойові мистецтва – карате, айкідо, інші. Але, говорить, завжди прагнув чогось свого – українського. Я зрозумів, що моя кар'єра самурая, ну, вона, в принципі, не має ніякого успіху, але я згадав, що я ж козацького роду, в мене і дід, і бабуся, всі з козаків. І я тоді почав шукати козацькі витоки, козацьку бойову культуру. От. І, до речі, мене якраз козаччина і привела сюди, на Сумщину. Звідси був чоловік, старший вже, десь йому було років 63-65, десь так. Він з козаків, родових козаків. І він казав, що було, він чув за це ще від свого діда, про те, що козаки мали мистецтво бойове, яке називалось гопак, і вони його на Січі танцювали. Натхненний цією розповіддю, Володимир Пілат багато років віддав пошукам легендарного бойового мистецтва своїх предків, яким володіли козаки-характерники. Каже, більшість елементів знайшов саме у традиційних українських танцях. В першу чергу – це гопак. Так вдалося створити систему національного виду єдиноборства, що зараз об'єднує до 15 тисяч її послідовників в Україні і світі. Задача нашої школи – це було виховати гідних українців, справжніх людей, тому що бійцем може стати не кожен, а хорошою людиною може стати кожен. І це саме основна задача для того, щоб ми об'єдналися дійсно справжні друзі, які можуть підтримувати один одного, які будуть допомагати, які будуть жертовно служити Україні, які будуть робити тільки добро і нести з собою добро. Саме духовна і морально-етична складова стилю «Бойовий гопак» змушує батьків обирати для занять своїх дітей секції цього виду спорту. Тренуються навіть найменші козачата, демонструючи техніку володіння тілом і зброєю, якій позаздрить більшість дорослих. Моя мама побачила десь там оголошення, що є бойовий гопак, ну і вирішила мене здати. Ну, мені подобається ходити, дуже цікаво. Прийшов на рівень майстерності жовтяк, ну є зараз жовтяком, здав техніку 4 рази. Видовищність бойового гопака приваблює як молодих спортсменів, так і глядачів. У відділі промоції і туризму ОДА хочуть включити виступи представників цього виду спорту в програми обласних заходів з метою популяризації Сумщини як козацького краю
пропаганди патріотизму і здорового способу життя. Наш край, Слобідський край, може це використати якісно, як туристична складова, як можливість проведення чемпіонатів, як можливість вишколі, як можливість показових виступів, дуже видовищних. І ми дуже надіємося на те, що сьогоднішній захід стане таким першою ластівкою для того, щоб Сумщина почала це якісно опрацьовувати. І наступний рік, коли буде 30 років з дня, коли відбулася Конотопська битва, вважаємо, що ця дата може стати складовою для того, щоб у нас провести серйозні масштабні заходи, в тому числі чемпіонат з бойового гопаку. Гопаківці ж говорять, на Сумщині вони всерйоз і назавжди, та кличуть земляків до себе на тренування. Микола Сурженко, Максим Ткачов, АТВ. Ігри амазонок. Жіноча грація помножена на силу і витривалість. У Сумах вперше відбулися богатирські ігри для дівчат. Які випробування підготували організатори для учасниць? Хто здобув головну перемогу? І чи варто тепер називати жінок слабкою статтю? Далі у репортажі. Лише нещодавно на першому Тополянському пляжі в Сумах відбулись ігри найсильніших українських богатирів. А нині сумчани в нетерплячому очікуванні змагань абсолютно нового формату. Богатирські поєдинки для дівчат, ігри амазонок, ексклюзив для Сум. В упрек легенький мені поставили дівчатки, що ми їх не пригласили на богатирські ігри к ребятам. Ну і от родилась ідея провести для них. Я думаю, зрителям і учасницям даного мероприятия понравиться, тому що приготовлено доволі таки зрелищні упражнення, плюс то, що це буде вперше, так як для дівчаток проводились тільки командні соревнования, турніри, а це іменно тільки сугубо, чому і названня амазонки. Свято розпочинають юні сумські боксери, що тренуються у міських спортивних клубах. Тим часом дівчата розігріваються перед першим стартом. Сьогодні це в 10 разів крутіше буде, ніж минулого разу. Хоча хлопці показали себе справжніми спортсменами, атлетами, і просто це було виглядало дуже атлетично, спортивно, міцно. Але сьогодні, я думаю, це буде ще красиво, граціозно, по-жіночому. Ми підтримали батьківщиною молодою і міською партійною організацією «Батьківщина» перший захід. І сьогодні ми ще з більшим задоволенням, уже більш опрацювали питання і подарунків, і призового фонду. Так що я думаю, що всі будуть задоволені. 8 сумчанок і 2 киянки – учасниці перших ігор амазонок різного віку, але кожна вже профі кросфіту. Це спеціальна програма на силу і витривалість. Вправи з вагою власного тіла плюс високоінтенсивні пауерліфтинг, гімнастика, гирьовий спорт, вправи стронгмена. Чому мальчики тільки цим займаються? Це розвиває тіло. Лично я тренуюсь 5 разів в неділю по 20 годин. Я перший раз на таких соревнованнях. Мене пригласила тренер, пригласила спробувати. Це море емоцій, нове знайомство і тільки позитив. Перший конкурс – найтяжчий. Кантування колеса вагою – 110 кілограмів. Марина Коба – досвідчений тренер одного із сумських спортивних клубів. Багаторазова призерка всеукраїнських змагань з кросфіту. Здається, дуже легко перекидає колесо до фінішу. Однак така вага підкорюється не всім. Дехто сходить зі складної дистанції. Наші Анні Завгородні. Бачки з підтримки, навіть колесо, щоб бати легше. Величезного колеса. На дворі неймовірна спека, дівчатам дуже-дуже важко. Далі етапи нелегші. Піднімання колоди на витягнутих руках, рух імпровізованої годинникової стрілки вагою 70 кілограмів, підтягування колеса канатом, перекидання через плече 20-кілограмового мішка, пробіжка у воді з пивною бочкою на плечах і прогулянка фермера. Глядачі дівчат підтримують, але й співчувають. Я вважаю, що чуть-чуть поменше треба. Я ж повинна бути немножко відповідальна для дівчат. Атлетичні дівчата – як кращий приклад для наслідування. Семирічний Федя вже сьогодні готовий до подібних стартів. Хоч не дістає до спортивних снарядів, однак на турніку показує дива спортивної майстерності. Опускайся, вниз опускайся. Вниз. Один переворот сколько сделали? 39 раз. И что, тебе совсем не тяжело? Ну, копейку тяжело.
А это для какой-то мечты или для чего ты делаешь это? Ну, я делаю для папы, чтобы он хочет, чтобы я был сильным. Спорт у Сумах в пріоритеті, говорять представники міської влади. Ми дуже багато приділяємо уваги саме зараз таким заходам, які робляться на периферії. Тобто ми розуміємо, що не тільки в центрі може бути захід, який збирає людей, а й там, де люди відпочивають, там, де ми максимально зможемо наблизити спорт до людей. Основною метою, власне, підтримки таких заходів є певна мотивація наших громадян до того, щоб вони підтримували певний активний спосіб життя, підтримували здоровий спосіб життя. Основними цілями має бути підтримка молоді, підтримка спорту і підтримка ініціатив власних громадян. Тому що ми маємо будувати нашу співпрацю не по вертикалі згори донизу, а саме підтримувати локальні ініціативи. І ми з радістю відгукнулись і вирішили, що такий захід в Сумах має бути. Нарешті всі виснажливі етапи богатирських поєдинків пройдені. Амазонки отримують від організаторів квіти, медалі й подарунки. А перемогу вибрала киянка Анастасія Андрущенко. Дуже було важко, жар, спекотно, дуже важкі конкурси, неочікувано. А який снаряд був найважчий? Найважчий – це перший конкурс з колесом, 110 кілограмів. Взагалі 2 роки тренуюся, займаюся кросфітом. Ну, тренуюся багато, 6 разів на тиждень тренування. Перші ігри амазонок матимуть своє продовження і наступного року. Організатори обіцяють сюрпризи і сумчанам, і учасницям. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Наші новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтеся із АТВ.